Доброго вечора, Ганна Пальна. Добрий вечір. Починається літо. Зазвичай педагоги видихають разом з учнями, а то й голосніше за них. Особливо, мабуть, в контексті пандемії цих всіх історій з дистанційним навчанням. Думаю, що нерви потріпало не тільки батькам, а й педколективам теж. Чи значить це і для вас, що ви можете вже дивитися на кежуал одяг і на, там, не знаю, взуття без підборів? Зрозуміло, що позашкільна освіта, вона суттєво відрізняється від загальної середньої освіти, і ми щасливі від того. До 1 липня включно в нас продовжується навчальний процес. І крім того, одночасно діти зараз мають змогу із послабленням карантинних обмежень, мають змогу виїжджати на екскурсії, на природу. Ми обмежуємося на даний момент межами Кіровоградської області, адже все ж таки безпека понад усе. Як ви працювали під час пандемії? Тому що мені важко уявити, як, наприклад, можна навчати танцям дистанційно, якщо ще з математикою там якось я розумію, да? Або там акторським тим же мистецтвом, це взагалі окремо навіть могла бути можливість вивчити ще й там, не знаю, телевізійну справу. Так, такі речі. З 12 березня минулого року, як тільки було оголошено карантин, ми... Це був четвер, як зараз пам'ятаю. З понеділка ми вже розпочали дистанційне навчання. Чому? 17 років до того школа лідерства була організована Кіровоградським обласним центром дитячо-юнацької творчості, і ми мали вже напрацювання певні щодо дистанційного навчання. Тому ми застосували цю механіку вже, і технічні засоби в нас певні вже були для того, щоб розпочати навчання. Дійсно, ми розпочали з акторської майстерності. І скажу, що якщо брати цей предмет, то практично це індивідуальне навчання відбулося. Хоча, коли діти зараз вийшли на заняття, і коли вже вони побачили і один одного, і глядачі, а ту ж саму ігротеку для того, щоб провести, треба група дітей. І тут вже у деяких були проблеми з цим. Бо все ж таки живий контакт, він передбачає інші компетентності. Так. Але діти справились. Стосовно хореографії, стосовно вокалу, також зразу був шок, а як? Чому? Бо у дітей різні технічні засоби, різна швидкість інтернету. І я розумію, наскільки складно було для викладача спостерігати за 20 чи 30 дітьми, так само не лише в хореографії, а інструментальний жанр. У нас оркестри народних інструментів, духовий оркестр «Зміна», бандуристи і так далі. І коли там 30 віконечок, з яких лунає по-різному, доходить з рідною швидкістю звук, так, і коли особливо діти, відповідно ж, несинхронно роблять ці рухи, чи на бандурі грають, ну, зрозуміло вже, що знов-таки несинхронно, то було важко. Але людина, а тим більше позашкільник, це, як на мене, суперлюди, які опанували і... Це дистанційне навчання. Більш того, ми перші в Україні, я не знаю, ще хтось проводить чи ні, в режимі онлайн на платформі Moodle ми проводимо інтелектуальні ігри. Що, де, коли, Brain Ring, Dav Gavpils, своя гра. 1700 дітей у нас у травні місяці взяли участь у фіналі чемпіонату з інтелектуальних ігор. Пані Анно, ваша аудиторія – це тільки діти з Кропивницького. От я знаю багатьох людей талановитих, які вийшли саме зі стін центру, який ви зараз очолюєте. Вони стали ведучими, хтось журналістом, хтось там, не знаю, громадським активістом і політологію вивчає. Але багато з них кажуть, що мене саме в центрі розвитку навчили багатьом речам, яким в школі ні. Не знаю, там, володіти словом, володіти собою, володіти аудиторією. Це дуже класні такі штуки. І я їх слухаю з певною заздрістю, тому що мені, сільській дитині, це було просто недоступно. Чи може до вас потрапити хоча б дистанційно от на такі навчання, раз ви кажете, що ви вже прилаштувалися до цього, зненацька вас пандемія не застала, хоча б якесь віконечко можливостей відкрити для мешканців Благовіщенського району, звичайно, де свій час я росла? Звичайно. До речі, в Благовіщенському районі дуже гарне представництво, дуже гарний осередок обласного парламенту дітей. І це школа лідерства, і це можливість постійно дистанційному ці два роки форматі навчатися і розвивати особистісні якості. Так само у вас дуже гарний є Євроклуб.
і у вас, і в Голованівську, і в Більшанці, ну, і скрізь, по суті, по області, хоча є, звичайно, на жаль, і школи, і території, де до сих пір немає закладів позашкільної освіти. А коли бажання є, і є хоч слабкий інтернет, але він є, і ну, навіть найпростіший гаджет, все це можна зробити, можна доєднатись. І я скажу, що під час пандемії якраз були діти, які в нас раніше приїжджали з навколишніх сел, то під час карантину це для них, ну, для когось мінус, для когось був великий плюс в тому, що вони могли опанувати різні жанри мистецтва. Коротенько, що таке центр, який ви очолюєте? Скільки це людей, скільки це гуртків і скільки дітей задіяно у вас? Скажу про те, що Кіровоградський обласний центр дитячо-юнацької творчості – це комплексний позашкільний заклад. Ми займаємося художньо-естетичним напрямком. Навчається в нас понад 3 тисячі дітей, хоча під час пандемії, скажу чесно, трошечки менше стало дітей через те, що батьки просто ну, бояться відпускати, аби убезпечити. Хоча, я їх дуже розумію. Так, хоча, як на мене, в нашому закладі ну, настільки вже дотримуються усі умови. І медичних сестер ми взяли на цей час якраз на роботу і антисептичні заходи, і дистанції. Але ж в нас навчається понад 3 тисячі дітей. І це дуже потужні колективи, знані не лише в нашій області, а в країні за її межами. Потужні хореографічні колективи «Росинка» та «Часпік». Це театральні колективи «Маска» та «Молодіжний клуб «Імідж». Оркестр народних інструментів «Орія», духовий оркестр «Зміна». Це вокальні також знані колективи «Антарес» та «Вікторія». Також в нас дуже розвинутий напрямок декоративно-ужиткової творчості, образотворчого мистецтва. Надзвичайно талановиті в нас координатори обласного парламенту дітей, євроклубу. Це ліга інтелектуальних ігор, це молодіжна ліга гумору. Уже зараз зрозуміло, що це велика потужна машина для розвитку будь-яких вмінь, навичок і таке інше. Для гармонійного розвитку людини. І скажу про те, що головним завданням насправді багато років для нас вже є не лише майстерність, хоча педагоги височайшого класу – це дійсно професіонали не лише з педагогічною освітою, це люди, які писали ті програми, за якими зараз пів України займається, навчається. Я особисто входжу до методичної ради при Міністерстві освіти з написання і затвердження методичних розробок, програм і так далі. Так ось скажу, що частину з них по позашкільній освіті – це написали наші педагоги. Скажу також про те, що навіть не про це. На сьогоднішній момент ми зрозуміли, що майстерність може зачекати. Так, технічно дуже високий рівень, але на першому місці має бути виховання. І тому ми дуже багато уваги приділяємо цьому. Вже сьомий рік в нас реалізується такий експеримент, довготривалий проєкт «Арт-лабораторія життєвих завдань». Основна мета – це формування цінностей абсолютних, родинних, громадянських. І для нас надважливим завданням є виховання людини і виховання щасливої людини. Я, якщо дозволите, пригадала зараз Олександра Майорова, фотографа. Ми свого часу, у нас тема арт-лабораторії була «Рівне рівному». І мені дуже захотілося, щоб ми відзняли наших дітей, наскільки вони всі абсолютно відрізняються один від одного, які вони різні, які вони чудові. І понад 1000 кадрів він зробив. Я дивлюсь, так, той руденький, та біленька, той чорненький, ну, різні за віком, різні на зріст, різні жанри. Але щось ну, практично однакові чомусь. Я дивлюсь, кажу, Олександр, я ж знаю ваші роботи, там і портрети, і у вас такі характерні, і все, і вони такі контрастні у вас. Як же ж так? Чому у вас всі, ну, скажімо, ну, дуже схожі виявилися обличчя дітей? Як таке може бути? Він мене відводить на сходи до входу в ДЮЦ і каже, тепер дивіться.
І дійсно, і тут діти по вулиці з усіх боків. Ну, для мене це взагалі щастя, коли велика толпа дітей іде до нас, поспішають. І йдуть, ну, той в капюшоні, той якийсь там пригнічений. І тут вони стають на сходи. Хтось капюшон, з'являється постать, осанка, розправляються плечі, а головне, з'являється блиск в очах. Внутрішньої свободи, щастя. Я, ну, завжди, згадуючи цей момент, думаю, дійсно, це велике, ну, для мене, як для педагога, щастя і керівника, що діти відчувають атмосферу цю. Вони не хочуть іти з закладу. Вони, виходячи з дюцу, вони ще півгодини, годину ще збираються, спілкуються і ще не хочуть іти. Оця, мабуть, атмосфера радості і свободи є тією візитівкою нашого закладу. Бо насправді знання можна отримати, так? У школі треба віддати належне вчителям, звичайно, все це важко, адже доступ до інформації зараз дуже широкий, виправим. Так, і на сьогоднішній день в 500 разів більше інформації, ніж було, коли ми ще навчались. Так? І дуже складно, все розумію. Але знання ці застарівають, а ті компетентності життєві та готовність до життя, до сприйняття викликів, до вміння спілкуватись. Комунікація – це надважливо. Це важливо і для персоналі, і для людини окремої, і, так, для суспільства. Так, і держави. Розумію, про що ви говорите. Саме тому зараз ви в студії нашій. Важко переоцінити те, що робите ви, те, що роблять педагоги. Чи думає держава так само, як і ви? Чи радіє так само хтось із таким виразом обличчя про це говорить із тих людей, які зараз є у міністерстві, які керують областю? Ваш заклад комунальний, а відтак фінансується з обласного бюджету. Чи, якщо говорити, скажімо, там в тенденції, відчуваєте ви, що держава розуміє, що треба вкладати, інвестувати в юність, аби потім це були успішні люди, відтак успішна країна? Ну, мені гріх, мабуть, жалітись, тому що обласна рада, обласна державна адміністрація, я 10 років вже очолюю заклад, скажу про те, що підтримують заклад позашкільної освіти, він у нас є. Він фінансується з обласного бюджету. Так, завжди хочеться більшого, кращого і так далі. Але те, що ми зберігли, на відміну від інших територій, на відміну від інших областей, в центрі міста, на дуже зручному, на дуже зручній території, в центрі, куди є під'їзд з усіх куточків нашого міста, і це зручне також для того, щоб з інших куточків в області доїжджати до нас, бо в нас дуже багато обласних всіляких масових заходів, конкурси, фестивалі і так далі. І навіть дітям зручно. Навіть міжрегіональних, я би сказала. Звичайно, так. І так само, я сподіваюся, зараз і дороги налагодять, пройде карантин, і також дуже зручно проводити у нас той самий всеукраїнський, ми вже два всеукраїнські фестивалі дитячо-юнацької творчості, всеукраїнський фестиваль до Дня землі, значить, і Єврофест ми проводимо вже на українському рівні, хоча дуже багато міжнародних партнерів долучаються до нас. Так ось, стосовно обласної влади, підтримка є. На сьогоднішній день ми вже розпочинаємо практично ремонтні роботи, і я сподіваюся, що за декілька років заклад буде суперсучасний, дуже комфортний, теплий, зручний, і головне, що в нас будуть ліфтові кабіни на четвертий поверх, аби інклюзія була в більшому обсязі. Бо зараз, коли ми колясочників заносимо практично на руках, це дуже, ну, тяжко. А ми маємо все ж таки зробити усе можливо, можливе і неможливе, аби діти, які мають певні обмеження, щоб вони їх не відчували. І скажу про те, що я дякую, що ви згадали і про міністерство, і про всеукраїнський рівень. На сьогоднішній момент гостро так питання щодо переведення закладів позашкільної освіти на комерційну основу не стоїть. А 5-6 років тому така ідея була, вітала в Міністерстві освіти, і коли приймався закон про освіту, основний закон більшої частки, ну, 60% практично населення, вони пов'язані з освітою, як мінімум. Хоча, як на мене, вся держава залежить від освіти. Так ось,
стояло питання про те, щоб взагалі вилучити статті про позашкілля як ланки освіти, і щоб взагалі вона прийшла повністю на плечі батьків. Сьогодні батьки платять щось за те, що їхні діти розвиваються в вашому центрі? В нашому центрі лише 1% гуртків платний. Тобто 99% безкоштовно, 1% платний. Чому? Бо велика дуже потреба була свого часу у студіях раннього розвитку. Тому я внесла зміни до статуту. І, відповідно, ми набрали і педагогів дуже якісних. До речі, Шалига Світлана Михайловна, вона розробила програму підготовки, затверджена міністерством ця програма, і по ній якраз і по області нашій навчають дітей, і по Україні також. Це той, хто займається раннім розвитком? Студія раннього розвитку, так. І ми, відповідно, тих дітей, яких не мали змоги на бюджетні години приймати, для них ми відкрили платні. Я коли спитала, до нас дуже заможна людина прийшла і каже, можна до вас, а вона прийшла вже у жовтні, а в нас набір до студії раннього розвитку завершується практично в березні, квітні місяці, бо великий попит, дуже якісна підготовка, тобто діти, я розумію, що зараз нова українська школа, але нова українська школа – це, по суті, вижимки з тієї ж позашкільної освіти, як через гру, як через гуманне ставлення до дитини можна надавати знання. Гуманне ставлення. Як на мене, дитини, так. Це хороша ідея. Так ось, взяти. Так. І я питаю, а чому ви до нас приводите? Ви ж можете повести, наняти персональних вчителів для вашої дитини. Нащо ви до нас? Каже, що в нас, по-перше, атмосфера, по-друге, тут на місці в нас всі гуртки, тобто зараз вона йде до студії раннього розвитку, паралельно вона піде до театральної студії, за годину в нас є дуже гарний кафетерій, все знов-таки з вимогами до дитячого харчування. Це звичайно. І похарчувалась і пішла, помалювала, поліпила, а там ще через певний час ще танці і вокал. Тобто повністю можна прийти і розвивати всебічну дитину. Тобто платні послуги – це тільки для найменшеньких? Для найменшеньких, все інше так. Безоплатно, так, для дітей, так, будь-якого віку, там, скажімо, там, з 7, це безоплатно? З 4 до 21. Але ж за статутом на даний момент, ми його вносимо зараз зміни в статуті, з 5 до 21. Держава покриває ці витрати? Так, це оплата комунальних послуг, це пільгове користування землею, це пільгове користування будівлею і оплата, звичайно, педагогів. Ви знаєте, про ремонт – це гарна новина, тому що років кілька тому я приходила до вас знімати щось, вже не пам'ятаю зараз, яка була тематика, але пам'ятаю, що ще були предмети там використання, ще, мабуть, за радянських часів придбані для цього центру. Я вже не кажу про ремонти, тому це класна новина. Коли ми евакуювали дітей, була в нас така ситуація декілька років тому. Тренувальна, я сподіваюся. Тренувальна, так. Ми спробували подивитись, куди ж ми можемо розмістити їх. І стикнулася з тим, що цілий ряд приміщень по місту, на жаль, не дотримуються вимог. Не дотримуються, а не брали там дозволи всіляких органів, в першу чергу МНС, Продспоживслужби, це колишня санепідемстанція. І, відповідно, гарантій і умов для збереження безпеки, там десь грибок, десь ще щось. Це насправді дуже важливо для нас. Безумовно. В цьому плані в нас у всіх викладачів, у всього персоналу і медичні книжки, відповідне обстеження, і будівля повністю оснащена протипожежними заходами. Це і система оповіщення, і
система протипожежної безпеки, це і кнопка швидкого виклику, коли за там 2-3 хвилини приїжджають спеціально навчені люди, так, з раціями і так далі. Тобто, як на мене, безпека понад усе, і в тому же, і в той же час це дійсно високий рівень майстерності. Це і є ваша конкурентна перевага перед усім, чи все-таки безоплатність, як вважаєте? Все це разом. Все це в комплексі. Я не скажу, що ми зовсім ці роки нічого не робили в плані оснащення. Ми намагаємося бути на вістрі змін. Коли, наприклад, стала така ситуація з дистанційним навчанням, ми обладнали кабінет, зелений кабінет так званий, де можна знімати і потім монтувати дуже гарні ролики всілякі. Так званий рір. Подложка, це телевізійники називають, де так, можна дійсно з цим працювати. З таким задником, ну, як кажуть, також так, в народі, також дуже зручно. Крім того, в нас є і студія звукозапису, так як в нас і барабанні установки, і гітара, то, відповідно, ми обладнали таким чином ці кабінети, щоб було зручно і комфортно не лише тому, хто в цей момент займається гітарою чи саксофоном, а й усім навколишнім. З шумоізоляцією. Так, і скажу про те, що наше приміщення, воно спеціально побудоване було для позашкільної освіти. А це велика перевага. Адже при всій повазі до шкіл вони роблять неможливо, зрозуміло, і ті керівники гуртків, які при центрах, при школах, це, звичайно, ну, чарівники на містах. Але ж, коли дитина вийшла і змінила картинку, навчаючись там півдня у школі, чи до 3-ї години, чи до 16-ї, так, і прийшла до нас, і тут зовсім інша атмосфера, приміщення з високими стелями, у вас різні вікнами, завдання просто, світло, так і все інше, теж так, різниця. Комфорт. І в той же час це люди, які розуміють стан душевний, які однодумці, які разом роблять справу. Пані Ганно, як дитину мотивувати відвідувати гуртки? Ну, все, що ви зараз розказали, це швидше орієнтовано на дорослого. Розумію, це так. Супер класна, так мовити, рекламна кампанія, але орієнтована на дорослого. Чую від багатьох мам, там, пап, дітей різного віку, що гаджет замінює їм зараз усе інше життя. Є така проблема. Для тих, хто геть дуже полюбляє гаджет і взагалі неможливо відірвати його, це частина руки, коли стає, так? Для таких дітей ми відкрили такий напрямок, як графічний дизайн. Це програмування, це інформатика. І діти, приходячи до нас, в першу чергу, звичайно, цікавляться, яким чином можна вже їх навички певні, так, розвинути в напрямку діджиталізації, так. А потім ще, займаючись цим напрямком, вони бачать паралельно, що тобто ще ви їх можна. Заманюєте. Звичайно. Під цим екскурсіям. І скажу про те, що ці навички вони ж отримують безкоштовно. Що таке отримати знання графічного дизайну від професійного дизайнера, який основну частину наружної реклами здійснив у нас в області, і були замовлені навіть із Києва, там з інших міст. Або, наприклад, якщо це голова Національної спілки художників нашої області, а він наш викладач. Ви аутсорсите? Тобто ви запрошуєте дійсно, людей? Дійсно, я шукаю скрізь людей, знаходжу мотивацію, бо зрозуміло, що в нас не сама висока зарплатня. Але ж люди творчі, вони також шукають реалізації своїх талантів. І зазвичай це люди, які вже сформувалися настільки, вони вже настільки наповнені, що вони готові з цим ділитися. Бо ви самі розумієте, знайти дизайнера, який поділиться часом, своїми навичками, часом, так? І він же ж виховує, чи, ну, вона Сарина Володимирівна Гончаренко, наприклад, вона виховує, ну, своїх конкурентів, можливо. Але ж вона готова цим ділитись і робить це безкоштовно для дітей. Впевнений собі фахівець ніколи не боїться виховувати собі конкурента, тому що 100%. Його ніхто ніколи не повторить. Про гроші. Багато сьогодні говоримо. Ну, так. Є
чутки, чи навіть звинувачення в тому, що Центр дитячо-юнацької творчості заробляє на дітях, експлуатує їх у зв'язку з тим, що обслуговує певні заходи, наприклад, там у вас є танцювальні колективи або вокалісти, можливо, яких запрошують кудись, або розвійте, або там не знаю, скажіть, наскільки це взагалі близько до правди, як живе дитя, яких кудись запрошують, вони так. його ну, супроводжують номерами художніми, а потім Дюц отримує за це кошти, так це чи ні? Два роки взагалі в нас масових заходів не проводилося. Останній захід був у березні 2019 року. В нас є за статутом такий розділ «Видовищні заходи». Що мається на увазі? Філармонія так, запрошувала нас на новорічні ранки, і ми мали змогу заробляти. Діти таким чином, виступаючи, мали змогу відчути велику сцену, спробувати себе у різних ролях. Так, це зазвичай театральні колективи, хореографічні і вокалісти в нас були. Діти, які 5-6 разів поспіль, ну, ми намагалися робити різні склади для того, щоб не навантажувати дуже дітей, так? Коли вони вийшли ось 5 разів на сцену протягом місяця, ці діти вже не бояться жодної сцени. Тому, ну, і можливо, і тому настільки гран-прі, настільки перемог. Діти, які бачать глядачі, які відчувають вже ритм і так далі, вони зовсім по-іншому ставляться до своїх виступів. Вони можуть вже на будь-яку аудиторію виступати. Зароблених коштів від їх виступу, значить, по-перше, це костюми ми придбали, це їх поїздки і на різні фестивалі, конкурси, на екскурсії. Тобто там не такі насправді великі кошти. Це 1,5-2 тисячі навіть за поїздки за весь концерт. Батьки не повинні платити. В залежності від можливостей. Угу. Те, що ми, значить, відрядження, проїзд педагогам сплачували, це 100%. У нас не було жодної поїздки, де б батьки сплачували педагогам значить, ці витрати. По дітям по-різному було, в залежності від можливостей. І міжнародні поїздки, в тому числі, так шкода, що зараз мусять сидіти вони вдома. Міжнародні поїздки були різні. Значить, були, наприклад, якщо на День дітей у Туреччину запрошують Росинку, вони сплачували, батьки сплачували лише проїзд. Там настільки турбуються про дітей в Туреччині, що вони повністю, ну і дуже високий рівень Росинка демонструвала, і вони відкривали цей фестиваль взагалі, то їм повністю перебування на території Туреччини, там більше тижня, їм сплачувала їх сторона. Оркестр народних інструментів «Орія», наприклад, перше місце отримав у Брюсселі на міжнародному фестивалі. Японія – друге місце, Росія – п'яте, щоб ви розуміли. Їм надали грант. І наступного року вони повністю країнами Європи приїхали із концертами. Будемо чекати, коли нарешті в нас впадуть оці бар'єри, які нам дуже вистроїв дуже. Коронавірус, і знову це повернеться. Це дуже крута практика. Резюмую. Тобто так, ви заробляєте гроші, коли виступають діти. Дітей, так. Але при цьому ви, я так розумію, дотримуєтесь якоїсь там зміни. Наприклад, один склад не працює, 3 концерти підряд. Тому що... Дуже зрозуміло, що має бути знов-таки гуманне ставлення. Хто слідкує за цим, окрім вас? В мене є заступник з виховної роботи, вона ж відповідальна за безпеку життєдіяльності, вона відповідальна за чіткі графіки. В нас є за відділами, які координують діяльність колективів і також контролюють. Є цілий ряд інструкцій посадових, з цим в нас ну, дуже все чітко, проінструктована не лише кожна дитина, а й, звичайно, педагоги. На кожні 10 дітей обов'язково є дорослий. І скажу про те, що зараз такої практики нам дуже не вистачає, я маю на увазі великих цих концертів, і дуже хотілося б насправді. І так само ми заробляли
проводячи новорічні вистави, до Дня Святого Валентина, весняні, останній дзвоник, перший дзвоник. Також ми організовували, проводили такі заходи. Я скажу про те, що якщо перший рік, коли починала працювати, в нас була збиткова їдальня, дуже старі були ці плити, які, ну, практично весь дохід йшов на погашення електроенергії. Ми придивились, зрозуміли, що своїми силами ми не можемо придбати це обладнання. Ми запросили діти, до речі, у нас учнівське самоврядування і країна дивовижних мрій, самоврядування всередині нашого парламенту, нашого закладу. Діти провели моніторинг по школах міста, виявили, де найсмачніше, де найякісніше і за більш, ну, ціна-якість за бюджетні кошти, не бюджетні, а економні, найменші, скажімо так. І Лідію Олегівну, вона була, є за виробництвом у 6-й школі, запросили до нас, вона подивилась, вона закупила повністю нове обладнання, більш економне. Вона сплачує витрати по опаленню, по, ну, повністю оренду, але при цьому дуже смачна їжа готується, безпечна. Зараз знов-таки карантин, поки що є перерва, але я сподіваюся, що з навчального року нового розпочне. Скільки ви очолюєте цей заклад? З 1 червня 2011 року. Тобто 10 років? Так, в цьому році. З річницею я вас вітаю. Заклад комунальний. Це значить, що кожна нова влада, керівник обласної ради і ті, хто його заступники, і депутати мають голосувати за вас, аби ви залишалися на посаді. Я правильно розумію? Що? Не зовсім. За законом про позашкільну освіту, старий закон, який ще діє, я, до речі, в робочій групі по написанню нового законопроекту, і він найближчим часом має вийти. Так ось він приведений у відповідність до закону про освіту, і там є дійсно, як і в законі про освіту, ви знаєте, директори шкіл приймаються на контрактну основу, і відповідно буде також обов'язковою вимогою приведення на контракт чи прийняття вже на контракт нових керівників в закладі позашкільної освіти. Ні, ті, хто вже працюють, вони вже працюють за угодою, так, за трудовою книжкою, яка знаходиться в управлінні, в департаменті освіти та науки облдержадміністрації. Тобто, за тим законом розпорядником є облдержадміністрація та профільне управління освіти та науки, на той час зараз департамент, і вони брали на роботу. Тому на сьогоднішній день всі заклади, в нас їх 5 закладів позашкільної освіти обласного рівня, обласного підпорядкування, всі директори не на контракті. Тим більше ви мене заплутали. Навіщо тоді вам політика? Навіщо ви депутат обласної ради? Я думала, аби лобіювати інтереси закладу, який виключно ви очолюєте, так, і свої інтереси, аби перебувати на цій посаді і продовжувати працювати в цьому закладі. Справа в тому, що кожного разу, коли приходив новий склад депутатський, коли приходила нова влада, були питання. Були питання, а чому заклад обласний, чому з території, особливо зараз децентралізація, чому мають фінансувати дітей, які більшість представляють місто, давайте там субвенції і так далі. Тому, звичайно, що аби убезпечити з одного боку, а з іншого боку, розуміючи, який бюджет, я вже можу побачити, яку частку витрачають на дітей. Не лише нашого закладу, а всього позашкілля. І крім того, тенденції складні дуже на територіях. На сьогоднішній момент, завдяки тому, що до комісії з питань освіти, науки, молоді, спорту, туризму і так далі, увійшли якраз люди, які не байдужі до позашкільної освіти, ми змогли, зустрічаючись із керівниками, із головами громад, так, відпрацьовувати і виборювати якраз право дітей на позашкільну освіту, на безкоштовну позашкільну освіту на територіях. На сьогоднішній день ще з 49 територій на 13 відсутня
позашкільна освіта. І вже ми ведемо переговори, надаємо методичні рекомендації. Це розроблено, значить, і я також в цій робочій групі стосовно маршруту. І маршрут – це певний пакет документів для того, щоб якщо з нуля, яким чином створити заклад позашкільної освіти на тій чи іншій території. Це так дивно, що немає запиту від батьків, правда ж? Тобто громада має там, стимулювати якраз, свого керівника там, де, зацікавитись. Так. Там, де запит був батьків, там ми відстояли в першу чергу. Там все гаразд, там батьки піднялися, звичайно, це громада, ви ж не можете бути і там не було проблем. Були такі території, які їх завтра вже повністю припиняють, ліквідували і вже... можна ще поборемо, звичайно. Але ж на моє питання, а чого ви мовчали? Ви знали про те, що вас ліквідують там за 5 років, коли ще перша громада там була утворена, і ви розуміли, що вашого там районного закладу не буде. Зараз, коли ліквідували район, і ви вже завтра маєте отримати трудову книжку на руки, а ви мовчите. Чого ви мовчали? А де ваші діти? А як? Ви їх кинули на призволяще? А де ваші батьки? Їм це не цікаво? Там, звичайно, складніше. Але ж за законом, не лише про позашкільну освіту, а з усіма методиками створення територіальних громад. І в першу чергу на виконання 53 статті Конституції про те, що кожна дитина має право на позашкільну освіту, голова територіальної громади має забезпечити це право дитини. Я сподіваюся дуже, що зараз, поки йде етап встановлення, на певних територіях дуже складно фінансово це питання вирішити. Але якщо на територіях вони самостійно не вирішать це питання, то все дуже стихійно буде так, як на тих землях, наприклад, воєводствах Польщі чи Франції, де позашкілля свого часу вони не змогли врятувати, вони перестали фінансувати, підтримувати. І там просто рівень злочинності серед дітей-підлітків настільки зріс, що вони потім вже хотіли, вони почали молодіжні центри у Франції створювати. Проблему. У Польщі також, там намагаються там при школах щось створити. І коли ця можливість втрачена, що значить втрачена можливість? Немає педагога, того фаната, в гарному сенсі розуміння слова, який готовий виховувати дітей, взятись, взагалі працювати. Я вже не кажу там про розвиток майстерності, а взагалі навіть досугом зайнятися цієї дитини. Ось цей великий скарб, педагог. І я дуже раджу керівникам територій, де є такі родзинки, де є такі люди, їх якомога швидше віднайти, підтримати їх і дати можливість для того, щоб займалися з дітьми. Маленький приклад. Кривий Ріг. Пам'ятаєте, початок 90-х років, можливо, читали про це чи бачили. Пам'ятаю. Так, були такі, в них є центральна вулиця, найдовша, і були такі забіги, можна сказати, підлітків, молоді, коли вони змітали все на своєму шляху. Це такі флешмоби 90-х, коли вітрини, машини, прихожі, всі просто знищувались. Вони стихійно виникали, стихійно розсіювались, і міліція на той час, вони нічого не могли зробити. До нас колеги приїжджали звідти і розповіли, як справились з цією ситуацією. Це майже півроку правоохоронці не могли вилучити і віднайти, і щось вдіяти. Так ось, вони почали практично в кожному районі, більш-менш населеній території Кривого Рогу, вони створили клуби. Підліткові, молодіжні, дитячі, назвали по-різному. Там тут спортивний, тут заклад позашкільної освіти, тут співають, тут танцюють, тут спорт, тут шахи, тут що завгодно. І в результаті ще їм півроку знадобилось для того, щоб діти з цієї вулиці, вони розсіялися. Пішли в ці клуби. Так, і тому в них найбільша така кількість. І на сьогоднішній день вони зберігли їх. Тож мають розуміти, американці, європейці, вони вже давно вирухали
виховали формулу, коли не вкладається в освіту, в культуру, вкладається в тюрми, в правоохоронців. Але ж абсолютно, там теж є обмеження. Абсолютно ви праві. Ще раз скажу, саме тому ми сьогодні розмовляємо з вами, тому що важливість тематики, вона очевидна. І коли я бачу на вулицях підлітків, які з там цигаркою, з пляшкою пива, це неминуче, так буде завжди якийсь відсоток, так? Але чим більше таких центрів, як той, який ви очолюєте, тим менше дітей, які зайняті тим, що їх руйнує. Асоціальною поведінкою, так? Воно ж їх руйнує, їх соціум загалом. Ремарка. Ви правильно сказали, що є ОТГ, які розуміють, усвідомлюють і створюють подібні осередки, а є ті, кому треба, мабуть, про це радити, нагадати. Рекомендувати, нагадувати. Так. Я дуже сподіваюся, що законодавець зобов'яже чітко на якусь там кількість там дітей, людей, громади є мати такий є центр. Нормативи. Поясню вам, ми про це говорили, не конкретно про це, але загалом так. З Ельзою Володимирівною Лещенко про освіту взагалі, про те, що громади тепер мають там більше впливу на ці процеси, ніж раніше. Це круто, коли голова притомний в громаді і депутати, а коли ні. От мене оцей перехідний момент, поки громади не стануть сильними, поки точно не оберуть лідерів, поки люди, які живуть в громадах, не усвідомлять, що вони сьогодні своє сьогодення формують, а не зверху їм кажуть, яким воно має бути, не візьмуть на себе цю відповідальність, оцей перехідний момент ми можемо втратити якісь дуже важливі речі, в тому числі і позашкілля. Тому що я не буду назвати прізвищ, бо всіх не назву, а хтось може образитись. Я знаю з десяток людей точно, які вийшли з ДЮЦу і які досягли успіху, не маючи за спиною дуже маєтних батьків, скажімо, а маючи свідомих батьків, які свого часу спрямували оцю енергію шалену, яка змітає мафи на своєму шляху, так. В правильне русло. Ось чому ми з вами сьогодні розмовляємо. Бачу, що ваші очі горять, я сподіваюся, що ви запалюєте і тих, хто є на територіях, і я дуже вірю в те, що і тих, хто сидить у владних кабінетах, ви теж зможете запалити або принаймні нагадувати про це частіше, що це дуже важливо. Дякую вам за розмову сьогодні. Дякую вам. І впевнена, що не в останнє зустрічаємося, в тому числі в цій студії. Дуже дякую. Спасибі.